Я Вікторія? готова. Так. Тоді я порахую від 3 до 1. Ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Ірини. Ірина, 1, 2, 3. Я її бачу. У неї енергосфера. Велика, прозора, така, як величезна куля. Але ослаблена. З правої сторони таке, знаєш, як ніби в тій енергосфері такий чорний, якийсь таке накалапуцяне щось, така чорна енергія, зав'язані там, коли я приблизилась, подивилася, воно буквально виглядає, як ніби такі кострубаті нитки, тверді такі, ось такі, це як колюча проволока, щось таке. І портал пішов за нею, от туди, ось так от це лежить якби біля правої ноги спереду, а чорна така підключка пішла ззаду. Вниз в сектор інтерферентів йде потужний відток енергії. Добре, від'єднайся від цього і считай ефірне ДНК чи Ірина це. Це вона стоїть. Ну, так, я переважно бачу людей, які вже пройшли сеанс очищення. Вона стоїть, виглядає вся всередині, вона сяє. Як ангел якийсь. Я подивилася, і в неї крила такі ззаду, а перед нею якась така книжка величезна. І вона одночасно щитується як, ну, по імені я її чую, по фамілії, і ім'я, і обличчя її бачу. Це вона. А також чую постійно ім'я Цицерія. Не чула такого, не знаю, хто це така. Запитай у Ірини дозвіл попрацювати з нею для неї. Вона дозволяє. У неї в руках таке, як ніби така паличка. А паличка така, вона взагалі щитується, ніби як така якась чарівна особа. І це як ніби чарівна паличка, але та паличка чорна. І вона, власне, прив'язана до, виглядає та паличка, як я подивилася, це звичайний кнут, який тягнеться, от, власне, в ту чорну, в той портал, в ту кулю, яка перед нею. Тобто це є, щитується егоїстичний вибір. От, і тягнеться в сектор магії. В секторі магії ось я чую те ім'я, яке вона говорила. Так. Юрій? Угу. Так. Наказую тому, хто в секторі магії, проявитися згідно його ДНК. Я бачу, там з'являється, я бачу ту духовну сутність, або, скажімо так, людське его. У вигляді такого, спершу він виглядав таким великим, але спершу роги такі, як у бика, з'явилися. От. Так, я наказую йому відповідати, хто він такий.
А він каже, що цицерія у нього в руках. Що це означає? Я наказую йому відповідати. Я йду по тій підключці, по тому порталу, який з'єднується. Тобто від лівої ноги ось тут іде від правої, туди вниз, в нижні простори, і там як ніби аж вітер дує, відкритий портал до майбутнього. І от від від цього ангела, ось цей ангел або Ірина, її вища сутність, вона отак вийшла з свого місця, де вона стояла переді мною, і встала як боком в профіль. І я бачу, що через її серце така, як портал відкритий сквозний. І це пов'язано з тією книжкою, з вищою місією її душі. І бачу в секторі інтерферентів. Хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Я щитую як божественна сутність Цицерія. Щось що пов'язано. Вона лежить, іде ось так от, що по цьому порталу, та якби її хтось вибив із серця, тобто йде сквозний такий від первотворця ззаду, так от, через серце, і її якби хтось вибив, і вона упала на таку, як металічну чорну плиту. Так. Я бачу, що вона упала, як ангел, у неї крила є. А щитується богиня розуму. Так, а считай, хто її вибив? І що це була за подія? Я чую, виклянчила розуму і бачу в секторі магії з'являється якась як полосата одежа, щось зелене з червоним, і бачу якась подія, чи то Іспанія, чи то Італія, десь там, можливо, Іспанія. У цієї дівчини чи жінки таке плаття дуже дивне, воно так якби дріт такий по низу, і воно якось так дивно колишиться, це плаття, дуже пишне, якась ззаду така штуковина, на голові теж якась штука. Зараз я спитаюся, хто це така. Так, запитай, хто вона така. Вона каже, що вона Цицерія. І дивиться таке чорне дзеркало. І так ніби прихорошується, знаєш. І бачу, як половина обличчя у неї, так якби почорніло, коли вона дивиться в це дзеркало. Зараз я спитаюся, що вона робить. І я бачу, що вона робить якийсь ритуал, якісь палички складає, як такі довгі сірнички, ніби такі палички. І вона складає таким узором, та якби такий геометричний узір, та якби, як ж ці називаються, паралелепіпеди якісь, одне з другим так зв'язані таким півкругом перед тим дзеркалом. Потім вона так якби якась програма в ній, якийсь дух, так, який живе своїм життям, буквально своєю рукою ось так шух, і установив свічку перед тим дзеркалом. І так хитро підглядає. Так, хто це такий? Так. Я наказую йому відповідати, хто він такий.
Він каже блуд, дух блуду. Що він робить у тілі Цицерії? Він каже, що він її програмує. А програмує іде разом як, з таким поняттям, як прагматизм. Тобто я подумала, що це таке, я чую, розколює її свідомість і підсвідомість. Я бачу, як вище я її хапається за голову, і ось так, а у вищого я від цього моменту, як вона робить цей ритуал, і що цікаво, через дзеркало дивиться така морда якась на неї. А там, де її вище я, там вона хапається за голову, бо там так якби сокирою її ударили зверху. Я чую, що я подивилася, що це зв'язок з демонічним світом, магія. Вона робить якусь магію. Так, у духа запитає, навіщо йому це робити з Цицерією? Наказуй йому відповідати. Він показує на цю книжку, яку вона тримає, і каже, вона прийшла здобути розум. І так от, ніби я їх зараз навчу. Тобто це як спокусник якийсь. А запитай у Цицерії, навіщо вона робить цей ритуал? Для чого їй це? Вона каже, показує на щось і каже Конституція. Таке виглядає, що вона чи повинна підписати якусь Конституцію, а у неї так, вона робить ритуал, вона викликає духа. І я бачу в секторі магії аналогічний випадок в цьому втіленні. Щитується Іриночка. І бачу на такій ниточці, ніби таким, власне, нібито книжка підвішена на такі ниточки, ніби вона перев'язана і повторює форму тих от чотирикутничків. Вони такі от, як викладені. Тобто вона щось виклала, і я бачу, що ритуал в цьому втіленні, він повторює модель того ритуалу. Так, Вікторія, считай, під час першого ритуалу, чи підписала Ірина якийсь контракт? Так, власне, з цим пов'язано те її падіння, де її так шмякнуло просто на ту залізну плиту. І вона підписує контракт. Я бачу, так. Всім сторонам цього контракту я наказую проявитися. Вона ось так відбулося в ефірному плані, щитується, що вона як упала, як шмякнулась, то ніби так, знаєш, як розпласталася, і витягується її рука, і вона ось так, просто лежачи на тій плиті, так якби під ногами якоїсь величезної сутності, підписує документ. Я чую розриву між свідомістю і підсвідомістю. Тобто йде ось цей розрив. Ото, що я вже чула, розбрат. Тобто йде розбрат між двома, так якби, я чую, це як дві паралельні реальності, так, два фокуси уваги, дві мірності, які нерозривно мають бути пов'язані. І вони ось так один з одним зв'язані, а йде їхній розрив. І як це вплинуло на Цицерію, цей розрив?
я чую відчувати себе падшою, і вона з цього, як ніби з колодязя, дивиться ось так догори. Там той, я чую золотий шлях спасіння, така ниточка, як ніби такий, як промінь, такий сяйва, який тягнеться. І вона, я бачу, пише ще один контракт, так якби під ковриком, уже сяючий, не чорний. Підписує ще щось. А цей сяючий контракт з ким вона підписує? Це її особистий, так якби місія, вона так якби обіцянка своїй душі. Я чую, зараз вернуся в той момент, щоб знов почути це. Повернися в той момент. Здобути знання, знову про якісь знання йде. Так. Я питаюся, які знання. Да, які саме знання вона хоче здобути? Вона показує ніби, я чую, лопасті, а виглядає це як ніби такі, знаєш, як людина має весло і так то одним, то другим, так, знаєш, повертає і пливе. Ну, вони такі дивні, ну, подібні, як то у літака в якогось лопасті, які крутяться, а вона так от, ніби вони прив'язані до її рук. От, і каже, і бачу, з'являється вона так от попливла ніби, а потім з'являється там велика голка, і вона протягує в голку нитку. Голка сяюча, а нитка чорна. І вона, як проділа, то зав'язався вузлик. А цей вузлик, то ось ця купа, яка біля лівої ноги, з'явилася відразу, тобто це і так проявилося в її житті тепер, і воно щитується як гріхоманія чомусь. Так, а запитай її, навіщо вона в голку цю чорну нитку. Так, зараз я подивлюся, що це за чорна нитка. Яка її суть цієї енергії? Так, це прив'язка до того чорного егрегору. Так, ага, ось та ж сутність якась стоїть чорна. І це все відбувається так якби під ногою у тої сутності, під лапою такою величезною. А сутність дивна, така, як пелехата, така велика якась. Так, наказує йому відповідати, хто він такий. Так, я бачу, що це він як надутий, щитується пузир, такий надутий, тобто роздуває свою поважність, а всередині як, зерно гріха. Так, а що це гріх таке? Свариться зі мною. Вона свариться, Цицерія це. Ірина каже, що я така тупа, і каже, що це та от нитка, яку вона протягує. Да. Що це за нитка? Яка її суть? І навіщо Вона каже, розвалити себе зсередини. Угу. Що саме розвалити зсередини? Вона показує, як ця нитка, ось так, там, де сектор духу, він під ногами, так? Отак, як енергетичний стовп, а вона так якби тягне ту нитку і протягує крізь праву ногу, і права нога ось так от стягується докупи і перетискається. От, і перетворюється в такий чорний, я чую, чемодан, ну, типу кейс, який зберігає. І що саме він зберігає?
Він зберігає оцю всю пам'ять контрактів і заставляє робити ті вчинки, які потім запускають процес самознищення, самоліквідацію, я чую. І це пов'язано з тим ось, з магічним ритуалом. От ця її духовна сутність вища показує ось це як над головою такий, як сокира чорна, яка розділяє навпіл праву і ліву сторони. А запитаю Цицерії, що саме вона хоче розвалити зсередини, і що вона хоче для цього зараз зробити. Вона не хоче це розробити спеціально, вона навпаки хоче це, вона каже, пізнати розум диявола. Це тоді було. Тобто в той чинок, коли вона викликала духа, це вона насправді пізнавала розум диявола. І це в результаті призвело її до цих подій, які треба подивитися, чим це закінчилося в її тому житті, щоб зрозуміти. Подивись. Так, зараз я промотаю. Ось вона біля того дзеркала сидить, і чим то закінчилося? Закінчилося, я бачу, як вона на коні тікає серед лісу. Вона верхи на коні і чіпляється за дерево, за якимось платтям чи шлейф якийсь від неї тягнеться. Я чую, як рветься це плаття, і її наздоганяють. Її просто там скинули з того коня, бо вона зачепилася. І вони просто, я бачу, як такими камінцями її вбивають. Запитай, чи бачить Ірина, до чого призвів цей контракт, як на тонкому плані, так і на фізиці? Так, скажи, будь ласка, давай подивимося, чи потрібно дивитися, хто на духовній сутності, хто на тонкому рівні, що то за сутність. Так, давай дізнаємось, чи потрібно це нам знати для того, щоб розірвати цей контракт, що це за сутність. Так, я бачу основа основ. Тобто, коли ми роздивляємося до самої основи, то таким чином розривається контракт на всіх, воно буквально ось так, я бачу. Тут основа чорна, це як така діаграма, а ось тут сяюча, це якби протилежність. Посередині є якийсь, я чую, стовп пізнання. І коли ми викриваємо того, хто знаходиться, так, я чую сутність. Це означає сутність програми, я чую. То я бачу, надихає. Тобто є істота, яка надихає. Знаєш, як це працює? Тепер мені зрозуміло. Дивися, як людина, як творець, надихає своє творіння, будь-що, що ми робимо, що ми думаємо, приймаємо рішення, наші переживання, це все, воно має заряд нашої божественної душі, і тому оживляються ці негативні переживання, так ми кажемо, програми, вони стають істотами у всесвіті, все живе. Вони як створіння потім, так, і вдохновляються до життя нашою ж енергією, бо ми божественні душі. Тобто відбувається така синергія нашої божественної душі і того негативу. І таким чином сама людина створює тих ефірних монстрів, які її потім лякають, турбують, через які вона переживає і так далі.
І це в нашому проявленому світі, а в ефірному світі є аналогічне все. Є істота, від якої все пішло. Тому що ми своєю божественною душою ми пов'язані із первотворцем. А ось ці негативні програми, ці думки, переживання, ці низьковібраційні енергії, вони інформаційно і духовно пов'язані з початком, коли почалися ці негативні енергії. І воно таке, як чорна діра, яка затягує в себе все. І коли ми, я чую, розвідуємо цю сутність, тоді розриваються контракти ось так на всіх тих мірностях. Тому що ось так по цій осі, ось так от іде, так, ця ось, а під ногами вона якби розділяє ця ось людини, її дух, як хрест виходить. Ось, і з однієї сторони тут чисті енергії, а з іншої сторони ось ці темні. І з правої сторони тут божественне начало, а там теж є начало, я чую, двойственне, по-російськи, двойственне. І я бачу, що там так якби за межами того нашого фізичного сприйняття є теж це джерело негативу. І коли ми його, буквально воно виглядає, якби вскрити цього черяк і побачити того черв'яка, який там сидить всередині. От. Добре. Я його питаюся, хто він. Наказуй йому відповідати, хто він такий. Він каже, що він син Бога, Творця. Ну, він так чесно відповідає, може того, що я сильно його чомусь придавила. Я його так сильно придавила, що я відчуваю цей тиск. Ну, на рівні духовному. А я подумала, що я так притиснула. Я бачу, що відповідь відразу йде, щоб він виплюнув Ірину, так мені йде. Я бачу, щоб він її виплюнув. Наказуй йому це зробити. Ну, це той от Люцифер, як ми його знаємо, так? Я передаю Ірині, що вона може зараз відмінити те рішення, займатися тою магією. І підписувати цей контракт. Так, чекай, тут ще треба роздивитися, бо біля неї хтось там сидить. І хто біля неї сидить, я наказую йому проявитися. Хтось сидить, ось так ноги сидить як на підлозі нібито. Ну, я не знаю, хто так, араби сидять, ще хтось там сидить. Так. Наказуємо відповідати, хто він такий. Він каже, що він писар. Так. І що він робить у просторі Ірини Цицерії? Я бачу, що він її так якби маніпулює, підбиває, я чую, підбиває до цього вчинку. Угу. Навіщо йому це? А не той, чи не це той самий Юрій, бо мені так іде постійно, що він десь там знаходиться, в тому втіленні. Так, считай. Виглядає таким моцаж такий. Запитай у нього, чи зараз у цьому втіленні Ірина його знає яким. Він каже, що він прийшов по неї. Каже, що вона йому потрібна. Бо каже, що вони з'єднані і показує такий магніт.
так якби дуже сильний чорний магніт, так один до одного. Чух. І каже, що він змушує її підписати контракт. Так. А що це за чорний магнит? Яка його суть? Я бачу, що я чую магія. То, то та платформа, на яку вона впала. А ось цей чоловік, у нього так якби до талії, так якби і ніг немає, а такий як кусок породи магнітної. І коли він вперше з'явився в просторі Цицерії? Ну, ось тоді, коли він її змушує робити цей ритуал. Він махає якоюсь конституцією. Так. І чи бачить все це зараз Цицерія? Що це за чоловік? На що він її змушує? На що вона погодилась за цим контрактом? З ким його вона підписала? І до чого все це призвело? А тепер я бачу, що відбувається. Тепер вона ось це, що виклала із таких паличок такою півмісяцем таку форму. Воно виглядає таке, як ніби таке намисто або щось таке, чи з намисла то зроблено. Вона йому це віддає, і це дзеркало чорне, як шмякне до нього. І я бачу, вона знімає, ось так розвиває навколо себе, бо у неї так був звинутий такий, як чорний пояс шовковий. А, саме той пояс, яким вона зачепилася потім у лісі. Ну, чорний, ну, не кольором, він там такий, як прозорий був білий, але енергетично він заряджений тою магією. І я чую капуцини. Чи Тобто бачить зараз? це та чорномагічна секта капуцинів, які, власне, і запрограмували людство на самознищення. І вона так от зняла це, поправила плаття, і вже того поясу немає. І вона каже, що віддає наказ про знищення капуцинів у її дворі. Вона точно, чи королева якась була, чи герцогиня, ось так от і каже, у її дворі. Так, і що відбувається? Я бачу, що із сектора магії ведуть, так як полонених, руки, вони зігнуті такі, руки ззаду, їх ведуть і відрубують їм там голови. Ну, це точно якесь середньовіччя, я тобі скажу. Антураж точно такий. Якийсь там дуже давно. Так, це ніби 13-й вік. Повернись до контракту. Чи розірвала його Цицерія? Я бачу, як із її, я чую, що змінюється налаштування. І оцей із голови, цей імплант чорний, який розділював її навпіл, він так от виходить в сектор інтерферентів. Я їй передаю, щоб вона відмінила зараз те своє падіння, відмінила цей ритуал, віддала карму всім спокусникам. От, змінила ситуацію. Я бачу, як прокручується та ситуація, змінюється, де вона тікала в лісі. І бачу, як те каміння посипалось. Вона так, як ніби в полу взяла те каміння, в плаття, так? Те каміння, якою її побили. І вона так от викидає це все. Так.
Я їй передаю, щоб і вона дістає той, я чую, священний проект, тобто той сяючий контракт, який вона підписувала, так якби ніби, знаєш, під полою. Мгм. Тобто це прихований контракт її божественної душі, бо завжди контракт має так якби дві сторони. Те, що для чого це потрібно було, скажімо так, антисвіту, її темній стороні, і для чого це було потрібно її божественній стороні. І от вона витягує цей контракт, і він перетворюється на таку величезну книгу сяючу. От така величезна, просто отак лежить перед нею. Що це за книга? Вона каже, що ця книжка – це, каже, звільнення людства від мастурбації розуму. І що це означає? Зараз вона показує сектор магії, і там йдуть як війни якісь. Вона каже, карусель життя. Так, І як показує все цю це? чорну нитку в тій голці. Каже, магія розуму, магія, зараз, предтеча, тобто це попереднє, магія предтечі. Вона каже, магія колишнього і показує так, як куча якась така навалена всього чогось. Як запряжена ця купа якась, ну точно така, як у неї під ногою лежала, як ніби запряжена в таку повозку, в такий візок, який витягує всю ту купу із сектора інтерферентів. Так, і зараз я розгляну цей візок з тою якоюсь конячкою такою доходяшкою. Що І це за візок? Яка його суть? це щитується як життя, а в цього конячки, якогось дефективного, так як де серце, там знаходиться, я чую, цицерин гріх. І що це за цицерин гріх? Яка його суть? Ну, те, чого вже немає, тобто викликання духів, того духу, щоб отримати ну, гадання якесь, яке було в тому втіленні. Я їй передаю, щоб вона знищила всі ці програми, бо це її особистий простір. Нехай вона виштовхує із свого особистого простору всі ці, я чую, як, ну, як сила притягування до тих подій. Ну, от, власне, для чого потрібно розривати ці контракти? Для того, щоб розірвати цей ланцюжок цих подій, які повторюються один за одним. Так, а як та книжка світла, сяюча, яка в неї є, пов'язана з цим, що в секторі магії, всі ці карусель? Я бачу, як вона з цієї книги витягує таку, ну ось так, береш щось, ніби зачерпнула руками, і як потягнула до сектору первотворця. А в секторі первотворця я бачу, ну вона така, ці енергії, ну такі світлі, але з якимись пустотами. І в руках вона тримає щось таке темне. Зараз я подивлюсь, хто там. Так, А вона каже, що це новороджена Ірина. Каже, сучасне життя щитується. І я чую, що вона народилася, і ось ці негативні програми, ця генетична пам'ять,
про цей вчинок і про минулі життя, то вони щитується все це як підозра в зраді проти первотворця і проти себе самої. Тобто в неї оця енергія підозри була вже. Вона народилася з цим. Тобто оця духовна зрада, ну, цей ритуал піти шляхом пізнання диявола, розуму диявола, це а це життя щитується як розслідування. Ну, просто як судове розслідування. Ну, спершу людину як ніби підозрюють, а потім ведеться розслідування, що людина якби обирає. Так. І Цицерія обрала відмінити цей контракт, цей ритуал, звільнитися від всього цього. І тому має право прибрати всі ці енергії з Ірини також. Так. Бо вища сутність, вона одна для всіх втілень. Тому вона зберігає цю генетичну пам'ять на тонкому рівні. І я бачу тепер, що вона виймає, спершу то вийшло таке, знаєш, воно вигляд має такий, просто намалювати це можу, наскільки чітко то видно, так як такий ось трикутник, але він такий довгий, так якби вирізаний із такого бруска. А зверху має таку форму, як зрізано зверху, ніби кристал, але не в одній точці внизу заточений, а заточений ніби як це сокира, отак виглядає. І таку штуковану чорну, тобто, що відповідає енергія магії, вона то вже скинула, а тепер виходить так би з її голови копія того, воно як лід на вигляд, воно переходить як в сектор магії, і ця енергія зчитується як ефірний дублікат Так. І або маячня. Ну, Так, хто власник цієї енергії? я бачу, що воно виходить, воно пішло в сектор магії, і в секторі магії я чую наказую проявитися. круг пізнання, круг. Тобто якийсь кружечок, а навколо того кружечка ще якісь кружечки розкладені, такі ніби на доріжках на таких. Зараз я подивлюся на той перший. І вони різного кольору. Чорні є, сірі і білі, вищі, нижчі, так як клавіші такі нібито. Що це за енергія, яка є суть? Я бачу, що я чую чаклунські звички. І бачу там різних, багато на кожній платформочці різні ритуали. От. А посередині такий виривається там чорний дух. Тобто різні ритуали. Там я бачу викачування яєць над головою, потім якесь якби хіромантія, ніби ниточки витягуються із долоні і заплутуються. Ну, різні оці от, нібито пізнання себе магічним шляхом. А посередині такий дух просто з того порталу, так ніби от він головний над тим усім. Так, я наказую йому відповідати, хто він такий. Цей дух щитується як сатана, диявол, дух магії, щитується як заряджені часточки Люцифера, тобто його дух. І що він робить у просторі Ірини? Каже, наказую їй викликати духів Цельнозора. Чи є у Ірини контракт з ним якийсь?
Зараз подивлюся, бо знову відсилка пішла до того моменту з тим люстерком, де вона викликала того духа, коли була Цицерія. Так, що там за зачіпка залишилася? Бо Я бачу, контракт що іде. там залишається та ж форма, як сокири, як цієї залізної штуки на сокирі, тільки воно має такий льодяний вигляд і щитується як дублікат. От. І я бачу, що та подія якраз і притягнула в її, тобто подія з минулого життя притягнула в цьому житті ці викликання духів, і оце все. Я передаю Ірині, що це її енергопростір. Я бачу, як вона знову так якби із плаття свого так вирівнює його і падають ті ж сокири такі. Я передаю Ірині, що вона відмовляється від того моменту, коли вона викликала тих духів. Да, що відбувається? Я не бачу, щоб у неї були сильні прив'язки, воно просто щитується як ментальна карусель, тобто воно щитується як якби не довершена дія до кінця, ця магічна. Так, тоді нехай Ірина віддає всі ці кружечки власнику і наказує Так. прибиратися з її простору. Я бачу, що вона буквально так якби шкребком зішкрібає, аж шкребе так. Чую такі звуки із її енергопростору, зчищає ось ці енергії, які були з правої сторони, тобто ці неправильні вчинки, і з лівої теж. І бачу, як її енергосфера вирівнялася, вже нема такого вздуття, вона як вим'я таке висіло з правої сторони. І вона так шух і піднімається догори. І я бачу, що у неї над головою з'являються якісь такі промені. Я передаю Ірині, що але промені ці не натуральні. У неї як ніби корона, а такі як скляні, такі бурульки, як нібито такі. Я їй передаю, що нехай вона всі ці імпланти чужорідні відправляє в портал, наказує тим інтерферентам, тому Люциферу, антисвіту прибирати з її енергопростору їхні всі впливи, їхні енергії. І тут я бачу момент зустрічі з тим. Я бачу, що те почуття провини, що вона відчувала, я бачу ту зустріч, але насправді то виглядає так, там нібито вона не з Юрієм, а з Ільєю. Оля, ти тут? Так, я тут. І що Я відбувається? подивилася, я бачу, що Ілля, він користується тим духом Люцифера, і він по цих інерційних, я чую, по інерції пішов, по цих, я чую, лінгвістичних зв'язках. Це тому, що вона себе осуджує і засуджує, так? То ці чорні енергії якраз проникли по тих схованих чорних емоційних ниточках, так? І проникли Чи в ту бачить ситуацію. Так. це Ірина? А вона каже, що вона бачить, стоїть так зверху, сяючи, така як ангел, і на це все дивиться. А я питаюся, чому вона це все допустила, для чого? Вона каже, що їй потрібно народити,
що їй потрібно народити механізм розпізнавання добра і зла. Ось воно як працює. Тобто то не можна піти купити десь або піти замовити в когось цей механізм. Кожен творець, кожна людина повинна випрацювати, так, напрацювати, і цей механізм тоді виробляється в неї. Так. Ми Чи просто народився кажемо досвід. в неї цей Вона каже, механізм? так, народився. Тоді зараз вона може все це прибрати зі свого простору, все, що їй не належить, все Так, чужорідне. я бачу, як вона цього чоловіка в одну сторону, себе в другу, ось так от роз'єднує. Я їй передаю, що вона бажає відмінити ці всі ситуації і всі підключки до цього чоловіка прибрати, розірвати з ним. Нехай собі живе як хоче, тільки подалі від неї. І я бачу, як вона просто виштовхує, так і звучить із свого нутра, таку чорну прив'язку. Я їй передаю, щоб вона освятила весь її енергетичний простір, енергіями одобрення себе. Вона чиста божественна душа, народжена по конам і принципам живого, чистого Всесвіту. От, і так виглядає, ніби вона саму себе піднімає догори з того колодязя. І ось вона лежить, як упала на ту платформу, і вона з тою платформою якось себе так піднімає. Я їй передаю, нехай вона поверне всю себе, всі її часточки її божественної чистої душі, з усіх втілень, з усіх паралельних мірностей, з усіх реальностей, з усіх подій, де вона втрачала себе, свою божественну душу. А цю чорну платформу хай відправляє назад до її творців, хто створив цю платформу, і карму також за вмішання. І я бачу, як це відбувається, і портал той чорний закривається, і відривається та штуковина від правої ноги у неї. Я їй передаю зараз, щоб вона вилікувала свій цей енергопростір, відновила всі енергозв'язки, які їй закладені в ній ще при народженні її божественної душі, регенерує все її фізичне тіло, всі її ефірні тіла, і нехай повністю позбавляється від низькочастотних чужорідних енергій, все, що не відповідає її кодам Божественного Духу, Божественної душі, і бачу, як її ось це йде голова, ось так зростається, і витискується ось цей імплант. Я їй передаю, що вона писала, що в неї голова болить. Нехай вона повністю прибирає всі причини головних болей, тривоги. І бачу такий ляпас. Ляп із сектора Уляна. Так. Уляна, так? Так, Чую, так, Уляна. бабця. І такий ляпас, такий ось така чорна долоня. І я бачу, як її божественна рука каже: бабцю, не смій. Тобто вона забороняє, якби хапає цю чорну руку, відправляє, бо це бабцині програми, це я їй передаю, щоб вона зараз відпустила бабцю з її енергопростору, передала їй алгоритми звільнення. Так. І я бачу, як та бабця з тим ляпасом від серця так відірвалася. Я їй передаю, щоб Ірина зараз відновила гармонізувала всю роботу її енергоцентрів, її внутрішній баланс, гармонію, наповнялася енергіями щастя, радості,
Я бачу, як вона піднімається догори. Подивись, що з відчуттям провини зараз у Ірини. Чи прибрала вона цього з свого простору? Воно з неї так от виходить, ніби витягується, бо це почуття, воно, ну, ці енергії, вони насправді вони не можуть утримуватися разом в поєднанні з енергіями позитиву, щастя, гармонії. Чому потрібно фантазувати і собі своє, уявляти чисте майбутнє, світле, тому що таким чином вони не можуть разом утриматися. Я бачу, як ця енергія просто витягується, бо вона тяготіє до тих низьковібраційних центрів, звідки вийшла, з антисвіту, скажімо так. От я передаю Ірині, щоб вона не тримала це почуття провини, вона ні в чому не винна. Хай відправляє всі низьковібраційні енергії, це почуття провини тим, кому воно належить, а вона чиста душа, що б вона не зробила, вона це робить заради спасіння своєї божественної душі. І ось знову з'являється, оце я чую як процесор розпізнавання добра і зла для творчого проєкту, який вона заклала. І я бачу, як з неї такий, як шар зовнішній сірий спадає, і її енергосфера сяюча, і у неї з'являється такий ключ, яким вона ось так бере, відкриває, отак на рівні серця, але так рукою витягнутою, відкриває, каже, сейф благополуччя. І що відбувається, коли вона це робить? Вона каже, що я бачу, що вона дістає такі енергетичні згустки, сяючі. Що це таке? Яка суть цих Вони згустків? щитуються як добробут. І вони ось так укладаються якось навколо неї. Навколо неї ось так укладаються. І вся її енергосфера стає такою все більшою і більшою. І вона замикає цей сейф, і він стає такий якийсь чорний, як підключечка, перетворюється в сектор магії. Там хтось є в секторі магії. Так, хто знаходиться в секторі магії, я наказую проявитися. Так, я бачу там такий рух, як ніби хтось, знаєш, є така якась гра дитяча, що ніби голову дитині отак тик-тик-тик-тик, з руки в руку. Якась така гра дитяча, я пам'ятаю, була в дитинстві. Хтось так робить. Так, хто так робить, я наказую йому проявитися. Ось воно що, пекла баба калачі, то великі, то малі. Бух у піч. І кидає дитину. Це якась дитяча травма. Так. То я чую, І що це це? її баба. Оце сама Уляна. Уляна? Так. Так. Чи бачить ця Уляна, що ця ігра призвела до чого? Ну, До травм? це не сама гра, а це з яким наміром. Тобто я бачу, що ця бабулечка була дуже така, вона щитується депресивна, дуже багато в ній темної енергії. Так. Передай Ірині, що вона може весь цей вплив від бабці віддати їй і прибрати її з простору свого. Якщо хоче, може ще раз передати інформацію про звільнення. Так, я передаю це, і я бачу, як ця енергія цієї, ну, як знаєш, як оце,
як звести з розуму, туди-сюди, туди-сюди. І ця енергія йде, так, і повертається до сектору прийняття рішень. Що Я там? бачу вже її, ну така, вона як з портфеликом ходить в молодші класи. І вона відмовляється їхати до бабці. Я бачу, як цей пальчик в такому вже віці, і потім в молодшому показує на бабцю. І що? І каже, сідає так якби на землю, знімає такий як ранець із плечей, той портфелик поклала і пише, витягла зошит, і в зошиті пише: я не піду до хати бабці. Так. І що вона робить далі з цим? Ну, я бачу, що вона відміняє ці свої походи, взаємодію. І знову так з неї, якби чорна енергія злилася. Так, нехай І все. я чую, що вона злила відповідальність мами. Що саме? Яку саме відповідальність мами? Ну, За це, що що? мама спихувала її, тобто залишала її сам на сам, тобто вона мала вирішувати вже за себе сама. Тобто вона з-під материнської опіки виходила і залишалася, я бачу, як сам на сам з тими бабусиними дияволами. Так, нехай все це віддає власникам цієї енергії. І повністю прибирає все і всіх зі свого простору. Я їй передаю, що зараз вона належить тільки собі і може в тому часі змінити своє рішення, підлаштовуватись під бабусин той нрав, під її примхи, залишатися завжди собою. І я бачу, як цей портфелик ось так наповнюється енергією. Перетворюється з портфелика в таку кульку, і так бух! І пропав. А вона вилітає з того енергопростору, піднімається догори. Так. Так, добре. Тоді Ірина також хотіла відмінити аборти. Бачу, що в її енергопросторі вони якось так, такою вареничкою, один за одним. Так ось тягнуться від сектору інтерферентів до сектору, так прив'язані майбутнього. Да. Я їй передаю її рішення подарувати життя тим ненародженим душам чи одній душі і відв'язати її енергосферу від енергосфери тих душ чи душі. Таке враження, що то одна душа була. Бо вона ось так виходить із цих, таке враження, що то як варенички такі, знаєш, і на такій ниточці, на такій трубочці. І та душа із того антисвіту отак виходить через ті всі, це одна душа, і повертається в сектор первотворця. Я передаю Ірині, щоб вона допомогла цій душі піднятися в ті сфери, звідки вона прийшла, і стерти з її генетичної пам'яті, я чую крики про допомогу. І нехай Ірина зараз себе пробачить і пробачить ту душу,
яка зав'язана з нею цими узами кармічними, і нехай розірве ці кармічні всі узи і подарує собі свободу і свободу цій божественній душі. Так, вона це робить. Вона це робить. Я бачу, вона відміняє взагалі ці вагітності. То так дивно виглядає. Вона дивиться, знаєш, як є ці тести на вагітність. І там дві такі полосочки. А вона дивиться на тест, і одна полосочка, та червона, пропадає. Тобто я бачу, що вона повністю відміняє всі ці вагітності, і відміняє це рішення робити аборти, вбивати дітей. Да. Посміхається і каже, що вона тепер вільна. Чудово. Від'єднайся від цього і знайди 3 роки тому Ірині наснився сон, що нібито на грудях сутність якась сидить, і що вона не могла навіть дихати ні ротом, ні носом. Ну, я бачу, що зараз йде аналогія, що ця сутність, то якраз і є така от накопичена негативна енергія, яка у неї буквально так, як м'яч на правій нозі був. Так, я чую, що це скупчення негативних емоцій, її власних, а всередині у того, ну, такі як сутність, такі як домовий якийсь або щось таке, ну, таке кругленьке. А очі чорні, магічні, тому що прив'язка до магії є через той ритуал викликання духів. От треба його ще перевірити, чи він відмінився. А всередині, там, де серце, зараз одну секундочку, то її божественна душа, її дух. Тобто це сутність, яку вона сама створила своїми переживаннями, негативними відчуттями, провиною, почуттям провини і так далі. Так. Чи бачить зараз це Ірина, що це вона й сама все створила, і вона сама може прибрати все це? Так, вона бачить, і вона так бере, встає і так оту сутність бере, і там, де сектор прийняття рішень, її так би в цей портал викидає. Я їй передаю, щоб вона відмінила всі негативні думки, відчуття і повернула до себе свою божественну душу, повернула собі цілісність її божественної душі. І бачу, як вона нахиляється і дивиться в секторі магії від лівої ноги, іде така прямо як трубочка чорна. І знову я бачу ту книжку, яка ніби ось так перев'язана, і так воно виглядає, ніби її хтось зверху тримає, а вона якось так, та книжка колишиться. От. І що це за книжка? Яка її суть цієї енергії? Ну, це ніби викликання духів в дитинстві. Так. Чи є ще якийсь контракт, який пов'язаний саме з цим визиванням духу? Я бачу, що це от як один ланцюжок тих подій, і та Цицерія, яка там сиділа за тим дзеркалом і викликала теж якогось духа, то програма так прозора така обернулася і каже, що це вона, та Цицерія з того минулого життя, заставила її зробити це. Так. Передай Ірині, що вона все це відмінила, Цицерія все відмінила, тому Ірина може також все це прибрати зі свого простору повністю. Я бачу, як Ірина буквально як ніби розв'язує, а вони перетворюються, ці ниточки, в такі ланцюги. І розв'язує ці ланцюги, і та книга падає, горить. А Ірина так якби задмухала це полум'я, і весь попіл летить в сектор інтерферентів. Я передаю, щоб Іра стерла з усіх інформаційних полів
всі згадки в її підсвідомості про цей випадок. Вона ніколи нічого не робила, нехай відмінить, залишить собі тільки досвід, розпізнавання добра і зла, а всі ці події нехай зітре з інформаційного простору свого. Так, вона так і робить. Чудово. Вікторія, від'єднайся від цього Так. і знайди, як на Ірину вплинула смерть батька Григорія. Який вплив на неї ця подія? О. І я бачу, що на неї це дуже сильно вплинуло через ту трагічну смерть тої Цицерії. Я бачу, що це прямо пов'язано, тому що втрата життя батька в молодому віці, і вона молода була. Я бачу, і знову я чую, як рветься те плаття, яке зачепилося за дерево. І ця трагічна смерть батька їй просто якби зачіпало ті самі струни її підсвідомості і та якби боліло постійно її. Це таке нагадування від підсвідомості. І, власне, ця ситуація не давала їй, так можна сказати, спокійно жити, і заставило буквально її замовити сеанс для того, щоб відмовитися від цієї смерті в минулому якомусь житті. І також я їй передаю, що вона може відпустити батька від своїх думок, від своєї енергосфери, від'єднати його, передати йому алгоритми звільнення, що він може піднятися в найвищі енергетичні простори, де відпочивають душі, і нехай вона це почуття, у неї почуття провини перед батьком на підсвідомому рівні. Я бачу, що йде якась інформація, що таким чином він був одним із тих, власне, хто кидав, хто її він не просто кидав, а отак каменем її бив по голові. І вони були пов'язані кармічними зв'язками, і на підсвідомому рівні вона відчувала свою вину за те, що вона спричинила ці всі події. Я їй передаю, щоб вона звільнила батька, бо вона відмінила заняття тою магією в тому втіленні, відмінила всі контракти, свою смерть, і хай вона відпустить батька. Я бачу, як ті чорні енергії, такі чорно-сірі, які їх зв'язували, вони просто полетіли. Я їй передаю, що вона на повну анігіляцію цю кармічну силу знищила і забрала всю енергію і передала батькові, щоб він теж забирав його всю енергію, силу з того втілення і з цього втілення, і теж відміняв свою трагічну загибель в цьому, як воно цікаво відбувається все. Тобто і стирається його смерть кармічна. Тобто таким чином вона звільнила і свого батька, і в наступному втіленні він не буде прив'язаний до неї через цю кармічну відповідальність. Добре. Тоді від'єднайся від цього. Так. І подивись, у Ірини, ти казала, що в серці у неї портал сквозний був. Що зараз? Зараз я бачу, вона стоїть до мене обличчям, як зазвичай. І тут в серці ця книга.
Так. І вона мені пропонує, щоб я подивилася. І я дивлюся і кажу, щоб вона закрила цей портал повністю, стерла, там якісь ілюзії ще, їй заважають, повністю прибрати цей вплив і відновити своє серце живе, наповнити живою енергією. Я їй передаю, які ілюзії їй не дають. Які саме ілюзії їй не дають? Я бачу, що у неї перед нею буквально так як така енергія, як в вигляді такої, ну, буквально вона жива, живе своїм життям, сутність. Це її програма, відповідальна за все. І коли ця програма вперше з'явилась в її просторі? Я бачу, як знову її в цій хаті у бабці. Можливо, це перший раз, тому що вона сидить і ось так себе почуває, якось і хочеться втиснутися в себе. І вона ось так дивиться туди, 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 а навколо неї, як нібито, ну, знову такі, як камінці. Так. Чи бачить зараз це Ірина? Як це на неї вплинуло? Так, і що вона відмінила свої поїздки до бабці і може відмінити цю програму? Я їй передаю, що такого не буває, що це ілюзія, це неправда. Людина не може бути відповідальною за все. Нехай вона подивиться навколо себе відкритим розумом, що багато речей відбуваються поза нашою волею, що людина не може бути відповідальною за все, нехай вона цю енергію прибере і відмінить цю установку, бо це є неправда. І нехай вона замінить її на те, що вона відповідальна тільки за те, що в силах вона може зробити в своєму енергопросторі. І що відбувається? Я бачу, що чую якусь розмову на підсвідомому рівні з її матір'ю. І вона каже, я ж казала, мамо, що я не відповідальна за все. Ось цей момент, що її мама побила. Я бачу у неї попа, і вона руками так закривається. Я їй передаю, що вона може змінити цю ситуацію і наказати мамі забирати її негативний вплив, а вона доросла, божественна сяюча душа, і вона не приймає тих її материнських програм, виховних заходів і так далі. Так, що відбувається? Вона так якби розділює цю програму, від матері відділяє і каже, що ненавидить, каже, материнські, її капризи. І бачу, як стержень мами нібито виходить із тих програм. Я передаю Ірині, щоб вона повністю від'єдналась від енергосистеми її мами, пробачила її маму, пробачила себе за те, що допустила вплив, і нехай вона всі підключки і до матері, прив'язки прибирає, так само, як до інших людей, і відновлює свою божественну цілісність. Так. Що зараз з її ілюзіями, з тою програмою? Я бачу, що вона піднімається догори, і ось ця енергосфера її, така, яка розбовтана,
Тобто там не тільки такі, інші так само її тягнуть трохи донизу. Я їй передаю, щоб вона це звільнялася від того всього, і вона піднімається догори через такі сірі простори, а я так би за нею так слідую. Догори вона піднімається, каже, ну, я чую знову розмову з матір'ю, вона каже, що вона і знала, що так буде, і бачу, що вона з такої загородки виходить, ніби, знаєш, як овечок там обгороджують. І ось вона так стоїть, з матір'ю говорить, і такий от забор навколо себе прибирає, ніби складає його, так скручує. І відправляє в портал на утилізацію. І раптово ось так її енергосфера стала така велика, біла, і як пір'ячко таке. Тобто відновилася її справжня сутність. Добре. А подивись ще горло. У Ірини їй прибирали гланди, але залишились поліпи, і зараз проблеми з диханням. З чим все це пов'язано на ефірному просторі? І я бачу, що це пов'язано із сектором магії. Так. Хто знаходиться в секторі магії? Я чую стрептокок. Угу. Тобто це інфекція стрептококова. Ну і я чую медицина. Тобто, ну, це дебільна медицина. Замість того, щоб вбити стрептококову інфекцію, то вбивають гланди, так? А це ж як ворота в дихальну структуру. Я передаю Ірині, що вона зараз може відмінити своє лікування таке радикальне і може полоскати носика, горло, а також приймати вітаміни і повністю відмінити захворювання тим стрептококом. Ну, скоріше всього, що воно і далі є. От. Бо інфекція, вона так якби заходить тільки в глибину, тримає в напрузі весь імунітет, може на серце впливати негативно і спричиняти, от я чую той тремор, тобто почуття тривоги. Я їй передаю, що вона може, ось я чую чайне дерево, ефірна олія чайного дерева, так, яка відновлює, а вона ще сильнішу має волю, ніж ефірна олія чайного дерева, яке діє на фізиці, а вона зараз може розкласти цю інформаційну карту тих всіх вірусів, бактерій, грибків, які знаходяться в фізичному тілі, і знищити їх силою її духа. І я бачу, як вітер шуганув, ніби вогняний такий. Я їй передаю, щоб вона повністю знищила всю чужорідну інформацію в її фізичному тілі, на ефірному тілі, і наповнювалася енергіями повного здоров'я, гармонії, процвітання. Добре. Від'єднайся від цього. І ще подивись, ти казала, що в неї в руках була якась чарівна паличка чорна. Що зараз? Так, я чую, що ця паличка, вона щитувалася як, чую, криве дзеркало. От, вона дивиться, а це у неї, так як оці меридіани на пальцях, так як енергія ніби стікає, підключка. Тобто це неправильне наше творення, наші думки негативні, оце все. Я їй передаю, щоб вона забрала всю її енергію, яку вона витрачала через неправильне мислення і наповнялася енергіями радості, гармонії і відновила свій потенціал
стала творцем в її енергосфері. І що відбувається? Ну, я бачу, як її енергія ось так от з пальців якось так закрутилася, і так би зайшла вона з'єдналася із енергетичним тором всередині. І з'єдналася з книжкою. Ну, ось цією, ну, як перекладається як місія, так? Тобто образ так. Так. Вікторія, а в чому суть цієї місії? Вона каже відновити цілісність, гармонію і каже здобути розум, каже розпізнавання добра і зла. Тобто таке враження, що творці, котрі були створені первотворцем, в них не вистачало знання, що таке зло, і тому не був вироблений цей механізм розпізнавання. Зрозуміла. Тоді подивись зараз на Ірину, як вона виглядає. Вона виглядає як яблучко, енергосфера, має форму тора. От. Так. Запитай, чи все ми сьогодні для неї зробили. Вона каже, що вона виконала свою місію звільнення душі. Каже, від парадигми Цицерії. Добре, тоді підіймаємось максимально вгору, Так. наповнюємося енергією життя, любові, здоров'я, гармонії, радості. Угу. Прощаємося з Іриною, Так, від'єднуйся від неї так. і перевіряй свій особистий простір. Так, це чисто. Добре, тоді я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3.